Поки наші домашні ще пішли трошки перетягнутися. Бо, в принципі, як? Я взагалі за освітою вчити математики, я співати не вчу. Ти, в принципі, знаєш. Просто всі були пісні українські, але найбільше, що треба цінувати сім'ї, бо сім'я – це головне. Маючи бути друзі, яких треба цінувати, яких треба мати, вони – це життя. Ну, на жаль, наші друзі сьогодні нас підтримують тільки духовно, у кожного своя робота. І чим старшими ви будете ставати, тим будете розуміти, що друзі у вас є, звичайно, але ви з ними будете зустрічатися не кожен день, навіть не кожен тиждень і часто навіть не кожен місяць. Але ви будете намагатися з ними спілкуватися. І тому Кукової Ніколаєва мені дуже гарна пісня, мої друзі. От я би хотів зараз її заспівати для вас. Сестра, яка на музиканту, просто допоможе. Сколько сил запускал в гости, сколько нас ошибалось.
розвідувача розуміли, хто розуміє, хто знає, а хто і просто з часом. Валеча буде читати це в історії з підручників, що це було, як. Але поминути цю подію ми не можемо. І тому пісня, яка була, в принципі, написана ще першу, тіше навіть це не перша революція, бо перша революція була в 90-му революція на граніті, коли студенти вийшли за незалежну Україну. Наступна це була помаранчева революція. Пісня написана тоді, нам згадалося якраз, коли загинули наші герої, воїни Небесної Сотні. І вона дуже гарно характеризує дійність України. Oh,
Поплески. Ну поплескайте самі собі, щоб... Молодці. Ну що, я надіюся, що...